Насправді я з вами згідна в тому, що не може бути жодного інакшого шляху, крім суду, який би забороняв ту чи іншу діяльність на території України. І те, що сьогодні мені доводиться відстоювати позицію деяких депутатів, з якими я боролася в тому самому 13-му році, проти яких я виступала, тих чи інших речей. Але я абсолютно впевнена в тому, що колись Янукович п'ятий канал не закрив. І сьогодні закривати будь-які канали через рішення президента – це абсолютне беззаконня, яке говорить всьому світові про те, що право власності в Україні, на жаль, на сьогоднішній момент ніхто не гарантує. Нацрада з телебачення, радіомовлення має цілий перелік визначених законом шляхів, якими би вони могли і повинні були захищати український ефір від тих чи інших речей, які можна назвати гібридною війною, які можуть суперечити тим чи іншим нормам законодавства. Але без суду закривати будь-який бізнес, будь-яке робоче місце, тому що насправді журналісти – це такі самі люди, які виходять на роботу, і вони мали сподівання вчора ще ввечері про те, що сьогодні вони вийдуть і будуть працювати. Да. Цього неможливо допускати.